В ефірі «Файного ранку» черговий випуск новин. О 1-й годині 22 хвилини сталася дорожня транспортна пригода на трасі з Бараш-Тернопіль. 28-річний автомобіль «Ауді» в'їхав у дерево. Його доставили у Тернопільську університетську лікарню зі струсом головного мозку, забоєм грудної клітки, повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. За добу лікарі швидкої в області 396 разів виїжджали на виклики, госпіталізували 105 осіб. У Тернополі за добу 170 викликів, до медзакладів доставили 44 особи. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через алкогольні отруєння, розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Фінальний етап 5-го всеукраїнського турніру юних філософів та релігієзнавців стартує сьогодні о 16-й годині у Зарваниці Теребовлянського району. Участь у турнірі беруть 80 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Сумської, Полтавської, Житомирської, Донецької, Івано-Франківської, Одеської, Черкаської, Волинської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом 15 команд. Захід триватиме до 16 травня на базі колегіуму інтернату «Знамення» з поглибленим вивченням предметів духовно-просвітницького спрямування, розповіла методист Тернопільського обласного інституту післядипломної освіти Лілія Мудрик. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільської області до 17-ї години у селі Біла Чортківського району. Також світла не буде з 9 до 13 години у Збараському районі у селі Лози, з 9 до 17 у місті Збараш. З 10 до 17 години світла не буде у Зборівському районі у селах Івачів, Оліїв та Гаї за Рудкою. З 10 до 16 години у Кременецькому районі на хуторі Фащуки. Електроенергії не буде з 9 до 17 години у Лановецькому районі у селі Шушківці. Також з 9 до 17 години світла не буде на Монастирищині у селах Велеснів, Залісся, Комарівка та Горожанка. З 9 до 16 години у Підволочиському районі світла не буде у селах Сухівці, Дорофіївка, Жеребки, Тарнаруда. З 9 до 17 години у Підгаєцькому районі у селах Старе місто, Новосілка, Юстинівка та на хуторі Червень. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. Про це повідомила секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями, можливі дощі. Вітер північний від 1 до 3 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 10 до 19 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. На все добре.